Разом з нами екс-заступник голови Верховної Ради Руслан Кушлинський. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Руслане. Ну, тут не тільки 80-ті, там ще ігри доброї волі. 86-го року, можна згадати, коли через там визначений термін на світ з'являлися там Мануелі, Марселі, Жани і так далі, названі на честь батьків, які по добрій волі відвідали Радянський Союз, ну а тут обліком моралі закликає російські чиновники. Паралелі не зовсім коректні, ну але це ж все-таки правонаступник Радянського Союзу. От які вони були, такі вони залишилися. Нічого не змінилося у психотипі, у ментальності того народу. От вони так і живуть. На превеликий жаль, мені вже стільки років, що я добре пам'ятаю 80-й рік, я в переддень Олімпіади, в передчас, я не був на самій Олімпіаді, але достатньо добре пам'ятаю той час, і був в Москві, мама мене тоді привезла до Москви, мені було цікаво, перший раз в житті, мені там 11 років, я 69-го року народження, тобто я вперше раз бачив це все, і ті всі перипетії, розповіді на кухнях, коли вивозили пів Москви, п'яниць, які би ну своїм виглядом зовнішнім не лякали людей, як це все вивозили, не просто за першу лінію, там за другу лінію, за третю лінію. Але нам цікаві Олімпіада 80-го в паралелях до України, які сьогодні відбуваються. Це чемпіонат світу, який з футболу відбувається зараз в Росії. І як тоді зреагував світ на агресію російської тоді Радянського Союзу до Афганістану? І як сьогодні реагує? Саме так. Бойкотував. І дуже жорстко бойкотував. І не просто Радянський Союз втратив величезні кошти, адже він планував заробити неймовірні гроші на цій Олімпіаді. А це вже той час, коли Радянський Союз стояв вже вже в переддень розвалу. І кожна копійка рахувалася. І практично нічого не заробили. І як ставилися до цієї позиції за кордон. І як сьогодні до України ставляться ті самі наші умовно партнери, які сьогодні без жодної проблеми їдуть на чемпіонат світу до країни-агресора, якої весь світ визнав, до країни-окупанта, до країни-вбивці. От маєте порівняння, що значить ставлення до Афганістану і що значить ставлення до України. Ну, деякі країни от оголосили дипломатичний бойкот чемпіонату світу. Це, зокрема, Ісландія, Польща, Британія та Австралія. Отже, можна тепер перекласти на людську мову. От ми, дипломати, нас є два, а може і три, ми не поїдемо. Чотири. А всі решта, наші туристи, наші гроші, наші команди, всі там будуть. І будуть транслювати за дуже великі гроші чемпіонат світу з Росії в нашу країну. А ми, ось в нас такий крок. Ну, щоб все-таки якусь хоча б обличчя зберегти. Понад 6 тисяч українців відомо, що купили квитки на футбол. Так, це є проблема сьогоднішньої і влади, і людей. Звісна річ. Чому українська влада, по-перше, дозволила, а вона що, перепрошую, треба заборонити? А в нас що, є якийсь візовий режим з Росією? А може вже забулися, що ми воюємо з Росією? І що будь-яка людина, яка попадає на територію Росії, попадає під приціл ФСБ? А це є правонаступник КГБ? І що, як працюють там КГБ, забулися? І чи може наше Міністерство закордонних справ гарантує консульський захист кожному громадянину України на території Росії? Ні, не гарантує. Ну, МЗС взагалі закликає не їхати тих громадян, які... Слово закликає, будь ласка, закрийте кордон з Росією. Може, це ви зробите решті-решт? Може, ви роботу людям організуєте в Україні, а не дасте олігархам вивозити гроші в офшори? Може, це треба було робити? А потім стаються неймовірні вбивства. Потім мережа шпигунська в Україні настільки потужна, що не знають, куди бігти, кого ховати, кого лапати. Може, це зробити, згадати? Тут контррозвідка США радить вболівальникам не брати телефони та ноутбуки на чемпіонат світу з футболу в Росії. Їх можуть зламати хакери або російський уряд. Про це повідомляє Reuters. За словами голови управління американської контррозвідки Уільяма Іваніна, під загрозою будь-які дані, а найбільше особиста інформація. Американцям, а особливо високопосадовцям та бізнесменам, радять на період візиту до Росії придбати тимчасові пристрої і виймати з них батареї при відключення. Аналогічні поради своїм громадянам дала і британська розвідка. Дозвольте, я зразу прокоментую частково.
неодноразово у взаєминах Росії і Сполучених Штатів були прецеденти шпіонажу. Я не буду згадувати там вплив на вибори тощо. Але був один випадок, коли делегація, яка прибула в Росії, отримала в подарунок телефони, телефонні апарати. Ці телефонні апарати були чисті, але зарядний пристрій був підключений до прослуховувача, тобто все можна з того телефону було. Це були посадовці середньої руки, достатньо вагомі. Тобто розвідка американська розуміє, що хто би сьогодні не потрапив на територію Росії, забезпечити, убезпечити від дій ФСБ їм буде надскладно. Тому вони зразу наперед говорять. А зауважте, а що сказала наша служба безпеки? Чи вона криком кричить, не їдьте, можуть по вас працювати? Не їдьте туди, бо не вас, по ваших дітях, по ваших там родичах і так далі. Мовчать. Тишина. І я далі наголошую, це при тому, що вже офіційно визнано країною агресором. Які ризики можуть бути у тих українців, які все ж таки поїдуть на чемпіонат світу? Будь-які. Враховуючи те, як працює КГБ, ФСБ, будь-які. Уявіть собі ситуацію. Підлаштовують будь-який кримінал. Зачіпають, десь вдарив, когось вдарив. Провокація. Провокація. Його заводять, йому кажуть, або ти співпрацюєш з нами і нам доповідаєш те-то, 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 або ти зараз сядеш на стіки, і ми тобі таке влаштуємо в цій зоні, ніхто тебе не витягне. Півсвіту Сенцова витягує, витягнути не може. Все, крапочка. Тобто кожен може стати політичним? Звісна річ, кожен може стати, вибачайте, силою чи не силою, а агентурою Російської Федерації. І нічого, і ніяк. Ось вам і приклад, чому не треба відпускати наших людей. Зробити все цій владі для того, щоб унеможливити тиск на українських громадян. Знаєте, як кажуть, останніми словами часто бувають, з нами таке не трапиться. Так, якщо хтось самовпевнений, що з ним таке не трапиться. Мені довелося в цьому житті багато років жити в Російській Федерації. В 90-х роках я мив золото на півночі Красноярського краю. Офіційно працював на... ну, скажімо, це на приїзку, антіль, так, на приїзках. Це 90-ті, треба було заробити, ще й живим додому приїхати, називається. Ще тоді карточок банківських в такому вигляді не було, це був кеш, зароблена готівка. І вези його через весь Союз. Через Москву, бо інакше як не доїдеш. Я можу гарантувати, нічого не змінилося за цей час. І в цій нації є три бажання, три забаганки. Це є напитися до пацячого визгу, це набити один одному морду, і якщо можуть, вибачте, будь ласка, можливо, не телевізійно, один одному наставити роги. Більше в житті вони нічого не хочуть, не мають і мати не хочуть. Тобто вони не, ну скажімо, їх не пече земля, як українців. Це моя земля, я тут хочу жити, я нікуди не хочу виїздити. Тобто їх це не пече. У них навіть не село не називається, у них посьолок, тобто поселення. І вони віються, але великошовіністичний імперіалізм, він дуже вагомий, неймовірно вагомий. Оце і є, ну скажімо, ментальність цієї нації, яка може лишити будь-що і йти воювати в будь-яку ділянку світу чи всі речі в Україну. Давайте про наші справи. Антикорупційний суд повинен розпочати роботу не пізніше початку наступного року. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Олексій Філатов. Таке придає ОНН. Цитую. Залишилося створити інституційні складові. Вищий суд з питань інтелектуальної власності, Вищий антикорупційний суд. І на цьому інституційна складова судової реформи має завершитися. Очікувати цього слід не пізніше, ніж початок 2019 року, залежно від того, як Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя зможуть спланувати і організувати свою роботу. Кінець цитати. Майбутні судді антикорупційного суду відчуватимуть на собі найбільший тиск серед колег з інших інституцій через суспільне очікування та вимоги силовиків щодо швидких розглядів справ. Таке переконання в ефірі нашого телеканалу висловила заступник міністра юстиції України Наталія Бернацька. Зараз атмосфера з приводу різних судів дуже позитивна. Не знаю, як буде з антикорупційним. Тому що, ви знаєте, тут не позаздриш тим людям, які стануть суддями антикорупційного суду, тому що буде тиск з усіх боків на них. І громадськості, і очікування суспільства, і правоохоронних органів, які будуть швидше вимагати розглянути справи, і тих корупціонерів, яких будуть брати, тому що нам навіть передбачена повна охорона і членів сім'ї для того, щоб захистити від можливих погроз, тиску. Це не проста робота, це навіть не суддя в кримінальній палаті.
якраз конкурс на посади суддів Вищого антикорупційного суду може бути оголошений вже у вересні цього року. Про це повідомив голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Сергій Козяков. І питання в тому, що наскільки оцей, можливо, суспільний інтерес і те, що очікування від суспільства буде відрізнятися від тих, які були при створенні НАБУ і САП? Ну, гаразд, дозвольте, ну, дожилася Україна до того моменту, що вже аж треба на антикорупційний, тому що інші суди не працюють. Мене інше в тому зацікавило. Все-таки внесли для себе улюблених ті правки, яких ніхто не бачив. Тобто все-таки змінили. Для наших телеглядачів, що ж все-таки вийшло в кінцевому результаті? Ніхто не бачив, ніхто не чув. В результаті виходить кінцева редакція в «Голосі України», в якому можливість тих справ, які ведуть сьогодні НАБУ проти антикорупціонерів, все-таки будуть в апеляційних інстанціях завершуватися в чинних судах, не в антикорупційному. Ось у чому весь, ну, сенс цих всіх перемовин, так довго вони тягнули, маючи більшість в парламенті. У мене запитання, чи не знав цього голова парламенту? Знав. Чи знав це керівник фракції однієї і другої фронту і БПП? Знали. Чи адміністрація президента знала, що вони обманюють партнерів Заходу? Знали. Обманули. Можемо говорити, що тепер, ну, такі, як колишній керівник, ну, для наших глядачів, там, податкової, так, чи діючі народні депутати, яких, чи мер Одеси, якого затримувало НАБУ, тепер їх всіх будуть завершувати, судити в цих наших апеляційних судах. Що це означає? Можуть ще виправити цю помилку, наскільки я розумію. Слово «можуть» не означає, що ж зроблять. Що це означає? Тривайте, а Європейський парламент проголосував дати Україні мільярд євро макрофінансової допомоги. А ми зараз закінчимо цю. А знаєте, що це означає? От тільки що була там ремарка представника Міністерства юстиції. Це означає, що адміністрація президента впевнена в тому, що вплив на суди, які є в Україні, в неї залишається. І тому вона забирає для своїх підлеглих, для своїх друзів оцю нішу, в яких вони спокійно, в цих судах ми все вирішимо. Залежні суди, на превеликий жаль, сьогодні від адміністрації президента. Ну що ж, побачимо, як це довго. Мене єдине питання, чи вони будуть боротися з вершками? Чи все-таки залізуть в основу корупції? Звідки ж ця корупція йде? Чи так знову будуть public relation вертоліти, гелікоптери затримувати, а потім десь воно то все буде зникати? Ну, тепер щодо вашого запитання по мільярду. Це тільки продовження. А завете, за що дають? Що ми цього будемо винні? Не чули, правда? Не написано ні про що. Для наших телеглядачів дуже легко порахувати. Якщо бюджет України, ну так, грубо, беремо 40 мільярдів доларів, нам дають мільярд. Це при тому, що за останні 3 роки з України в офшори олігархи вивезли 48 мільярдів. А за офіційною статистикою, яку сьогодні подає Національний банк, тільки за минулий рік, за 17-й, наші українські заробітчани привезли, передали банківською системою близько 10 мільярдів. Це офіційно. От уявляйте собі ситуацію. Не ходити з простягнутою рукою. Це ставлення Європи до України. Ну, Боже, так, ну, гаразд, ну, майте, називається. І в той самий час... На тобі кісточку, це так? Кісточка, вона нічого не вирішує, а там написано для чого. Це для інфраструктурних змін і на допомогу іншим донорам, додаток до інших донорів, таких як Міністерство МВФ, інші. Все, крапка. А за що ми, як віддавати будемо? Що? Що ми за це винні? Ніхто не знає. Мене більше турбує, що замість того, щоб налагоджувати свою інфраструктуру, щоб дати можливість заробити тут і створити тут, не дати вивести олігархам, до слова, лежить з 2014 року законопроект про заборону вивезення, свободівський законопроект. Вже зібрали 151 підпис народного депутата. От у нас є дуже важливе включення зараз на цю годину, звільнення політв'язнів, місія миротворців та припинення вогню. Про це сьогодні говорили на зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Чи вдалося сторонам досягти конкретних домовленостей? Можемо дізнатися у нашого кореспондента Інни Кардаш. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, вітаємо тебе, якщо можна, стисло про результати цієї зустрічі. Доброго вечора. Около 10 минут назад завершилось 88-е заседание трехсторонней контактной группы. Стороны в очередной раз
подтвердили свою приверженность режиму прекращения огня, однако к конкретным результатам не пришли. Как отметил спецпредставитель ОБСЕ Мартин Сайдик, из положительного удалось снизить жертвы. Это на 37% снижение погибших и на 15% снижение жертв на Донбассе. Кроме того, за последнее время были проведены все ремонтные работы в районе Донецкой центровальной станции, благодаря тому, что стороны наконец-таки подтвердили гарантии безопасности ремонтных работ. Также он отметил, что нужно еще время для восстановления полноценной и качественной связи украинской мобильной сети в Донецкой области. Следующее заседание состоится 27 июня, и, как отметил Мартин Сайдик, пока еще точно неизвестно, когда состоится встреча омбудсменов обеих стран на тему посещения украинских политзаключенных в России и российских в Украине. Коллеги. Кореспондентка про результати зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Пан Руслане, можна резюме? Отже, ні про що, розмова ні про що. Ще раз доводиться, вибачайте, інфантильність, дитячість, імпотентність мінських домовленостей нормандської частини. Тобто нічого цього не відбувається. Один раз в рік десь вони щось там зберуться. Тобто мінські домовленості, ну це ні про що. Бачите, от проговорили, трошки вони навіть... 88 раз. Так, ні про що розмова йде. Звісно, річ, давно Україна мала змінити цей формат. Так званий нормандський, ці всі мінські домовленості, так звані мінські домовленості, які ні про що. Тобто це мало бути зовсім інакші речі. Не, скажімо, друзі, а економічні партнери Путіна, там Франція, Німеччина і Україна, а навпаки. Ми можемо говорити про те, що ми маємо переходити до будапештського формату. Маєте зустріч Трампа з Кім Чен Іном. Показав Трамп, що він може навіть будь-кого зупинити з ядерною зброєю. Оце єдина країна, яка може сьогодні допомогти Україні в її війні з Росією. Ми вам дуже дякуємо за ваші коментарі. Руслан Кушелинський, заступник голови Верховної Ради України 2012-2014 років, був нашим гостем.